На різдвяну казку прийшли подивитися не тільки малеча, а й чимало дорослих. Сюди запросили вихованців інтернатів, дітей з малозабезпечених сімей та переселенців. Я люблю казку «Снігова королева». А що там цікаво? Про що там? Як дівчинка йде за своїм братиком, якого забрала «Снігова королева». Дітям цікаво, але в нас не виходить часто ходити, бо ми на роботах. Він дуже любить казки, нам скоро 6 років. Ми дуже задоволені, що є така можливість, але бачу, стільки людей зібралось. Ми не потрапили, бо немає місця. Запросили зі школи. Нам 5 років. Ми дуже любимо казки, нам дуже подобається, ми багато читаємо. От ми сьогодні прийшли на виставу, хотіли би подивитися це іменно от в такому варіанті. Тендітна Герда, підступна снігова королева та веселі сніговики. Усе це щедро приправлене живим вокалом, казковими декораціями, яскравими костюмами та запальними танцями. Нехай ваші світлі обличчя, ваша любов один до одного, до бабусі, до троянд, до світлого свята Різдва стануть її чудовим завершенням. Дякую. До побачення. У центрі подій – вічна боротьба добра та зла, у якій перемагає любов та злагода. Знамениту казку Ганса Крістіана Андерсена акторам-аматорам допомагали втілити на сцені професійні сценаристи та режисери. Переконують, саме цей спектакль близький до оригіналу. В неї вплетена історія різдвяна, і в оригіналі, в принципі, в оригіналі твору так і є. Герда, вона читає псалми для втіхи, Герда молиться за Кая. Це в Радянському Союзі, це все просто цензура повирізала. От, ми мали тільки скорочену версію, але це найбільш, якби, скажімо так, близький до оригінала в нас сценарій. Стара історія на новий лад у Хмельницькому зібрала аншлаг. Аби спектакль могли побачити усі охочі, акторам довелося двічі виходити на сцену. Загалом виставу встигли подивитися близько сотні подолян. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.